Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кирило Буданов в інтерв'ю «Крим Реалії» визнав, що Чонгар був ключовим у питанні захоплення Півдня. Тобто здав оцих розумників із Банкової, які розповідали, що це все несуттєво, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва. Якщо були підірвані переходи і трохи інакше розвивалися перші години, то російська армія не змогла б з такою швидкістю рухатися, це аксіома, зазначив Буданов. У разі підриву переходу у Чонгарі росіянам довелося б імпровізувати. Вони змушені були б шукати інші маршрути. Або будувати понтонні переправи. Можливо, окупанти почали б лагодити мости. Або проводити повітряні операції. Однак, точно передбачити їх дії неможливо. Шах і мат. Чому слова Буданова важливі? Перше, це один із ключових воєначальників нинішньої війни. Друге, він досвідчений військовий. І третє, свого часу він сам робив бабахи в Криму своїми руками і знає всі входи та виходи. А що скаже про Чонгар Ірина Верещук зі своїми шатлами? Сергій Богатирьов зазначає. Ірина Верещук на емоціях маячить крісло міністра, урочисто закликала казати правду. І вперше у житті частково сказала. Перше про 2-3 тижні, про цього літа, про до зими, вам відверто дзюрили в очі. Дамські любімчик Льоша, експерти і ломи ОП, і не тільки вони, все знали, одначе дзюрили. Робота в них, бач, така. Друге, нас налаштовують на марафон. Це даруйте на єдиний з Влащенками та Настею Колорадкою, або ще на якийсь. Чи монопольне джерело слуга правди? Попри вбухані мільярди вийшло з довіри. Третє, нешановна Ірино, ще на моєму віку, хоч ви того і не знаєте, боксери билися 15 раундів. А до Першої світової могли і 25, і 40, і без ліміту. Лякати – то вже лякати. Четверте, тримаємо фокус на головних речах, а вкрадена гуманітарка, зниклі аптечки, закордонні забантуї податківців. Та купецькі апартаменти слуг – це головне, а чи х – з-під коня. П'яте, корупція, держзрада, а Мецгер, Трухін, Гетманцев, Портнов, Дубінський вже знають. Шосте, горлопанство, мораторій. То без угла закриває соцмережі, подоляча масовка стає до верстату зброї. А нижчий ватний твікс Петров Іванов йде з каналу Рада. Сьоме, не думаємо про потім, ви взагалі не думаєте, на жаль. Постскриптум, а гумористичний фронт, де насмерть б'ються криворізькі сумоїсти в орденах. Мінятиме дзвінки ім'я на скромніше. Чи стаж корпоративів для пшонки дає карт-бланш на статус фронтовика. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.